Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Друздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник. Пане Остапе, вітаю вас. Моє шанування, дозвольте, я буду не про те, про що всі говорять, а радше про те, що якось так пройшло новиною та й осіло. А я би хотів заакцентувати на цьому увагу, бо спробую якось довести, що це не стосується страшних подій 10-річної давності, а має прямий контакт на день сьогоднішній. І я говорю про те, що усі карні справи стосовно розстріляного Майдану, розстріляної Революції Гідності і Небесної Сотні є закриті за терміном давності. Є такий закон, що 10 років справа, нема рішення, закривається автоматично. В такий спосіб, власне, закрито є всі нетяжкі і тяжкі злочини, починаючи просто від перевищення повноважень, від зловживання повноважень до побоїв і завдання тілесних ушкоджень, не кажучи вже про смерть за подіяне вбивство. Закрито фактично всі справи, це майже 60 справ проти Беркуту. Закрито повністю всі справи стосовно прокурорів, які порушували неправомірні переслідування репресій проти активістів. По тітушках, тобто по тих нанятих бритоголових. По суддях, які виносили завідомо неправдиві вироки і по справах автомайдану, і по справах побиття студентів і так далі. Всі справи, які стосуються власне побиття, теж є закриті. Я для чого це перераховую і кажу? Бо це є до певної міри дуже значима така, якби, ну, не подія, така лінія, коли держава говорить всім своїм громадянам і всій країні, що вона буде до останнього відчайдушно захищати і гарантувати безкарність усім своїм штикам, усім своїм служителям. Усі служителі культу держави, оці мамоні, які сидять в неї на зарплаті, всі силові, всі розганяльні органи, ті органи, які працюють проти громадянина на захист держави, якби держава говорить зараз крізь 10 років, говорить, що ви взамін за службу державі завжди будете безкарні. Вас завжди відмажуть. І тому ці всі суди тягнулися, перекладалися. Це було втягнуто вся суддійська мафія України. Перекладалися 6-7 разів, переносилися, дотягнули до 10 років, аби зараз повністю безкарними вийшла вся беркутня. Я не рахую там показові якісь там справи по стрілочниках. Повністю безкарними вийшли люди, які давали накази стріляти. Повністю безкарними всі прокурори, всі судді, тітушки, весь оцей задіяний в розгін, в розстріл, в ліквідацію Революції Гідності, весь цей контингент. І, власне кажучи, от маємо таку ситуацію, що, знаєте, в центрі Європи роздали беркутам вогнепальну зброю, сказали, ідіть, порозважайтеся, повістрілюйте беззбройних активістів, як зайців на полюванні, і вам за це нічого не буде. І не буде. Чому я прокладаю 10-річну тяглість оцього всього? Тому що через 10 років переносимося вже в 2024. Маємо той самий сигнал. Трошки в іншому вимірі, не такий трагічний, звичайно, але той самий сигнал. Бо як і тоді держава казала, що вона буде до останнього захищати своїх служителів, тих, ким вона захищається від народу, якого вона як боялася 10 років тому, так і зараз ще більше. Так і зараз вона говорить тими самими словами і подає той самий сигнал. І, грубо кажучи, ці всі силовики, які в 40 років повиходили на пенсії, але поскладали присяги на вірність Україні, сиділи все життя на державному утриманні, і якби в держави були з обіцянкою її захищати, коли прийде час, то коли прийшов час, саме ці люди, а це кількасот тисяч людей, заприсяжених
підготовлених на державному отриманні, якраз вони на них бронь. На комбайнерів, на слюсарів, на ботаніків, на айтішників, на співаків, на танцюристів, на простий люд, на звичайного селянина, який вдома розводить, перепрошую, крілики, індики і курки-бройлери. Нема. Воюється ними. А держава, як трошки це не порівнювані речі, але так само за підходом, буде захищати своїх служителів. Тому що вона хоче мати на підступах до себе цілий ешелон або три ешелони силовиків, правоохоронців, всяких людей в пагонах, ось ту силову братію, яка буде все життя на державному утриманні, і просто захищати, власне, її не від ворога, не від нападника, а від народу. І в нас фактично зараз чому ось така, якби такий посил, який з десятирічної давності пролунює в теперішній день, він якраз говорить якраз про те, що, ну вибачте, коли в нас уже скорочене населення на кілька мільйонів, мінімум 5-6 мільйонів мінус, це є вся міграція воєнна, скорочена територія, але кількість силових органів, взагалі силового блоку держави не скорочується. І в нас фактично зараз на одного працездатного цивільного, вибачте, буде такий самий, знаєте, але озброєний, заброньований, добре фінансований державою, і якому обіцяно завжди безкарність, тому що справа Майдану це показує. Всі, хто виконує вказівки держави, державою буде захищатися. Ось така мораль. І ця мораль, насправді, вже більше для мене є моралью теперішнього дня. Я, власне, про це і кажу. Тому що це, знаєте, легіон легінів, які будуть озброєні, які будуть завжди задоволенням репресувати просту людину, тому що він виконує завдання держави. Бо він вдячний тій державі за оцей купол недоторканності, купол безкарності, безвідповідальності. Оце така, знаєте, нездорова, я б сказав, ситуація, коли будується якась така, знаєте, майже поліцейська держава, де на душу населення кількість правоохоронців є, ну, непропорційно великою, ще й плюс вони постійно збільшуються, і це, власне, якби було пов'язано з війною, то ще б ніхто нічого не сказав. Так, власне, в тому-то вся справа, що всі ці збільшені штати і утримувані штати, вони ж якраз перебувають якраз в безпечних зонах. Ось така от історія десятирічної давності, і ця безкарність, насправді, от безкарність системи, як на мене, от цю дефініцію повністю от вкладається все те, чим є держава, як вона саму себе трактує, як вона буде відчайдушно все одно захищатися своїми силовими органами, власне, від суспільства, в якому все одно завжди назрівали протестні настрої Революції Гідності, саме це показали. Ось така історія, попрошу просто на дозвіллі собі нашому розумному глядачеві собі так порозмислити, зробити певні свої висновки. З ними я хотів поділитися на старті нашої розмови. Прошу. Так, дякую, пане Остапе, що піднімаєте такі теми. Вони дійсно є важливими для того, щоб робити певні висновки. І одним із висновків, точніше, одною із такою думкою, з якою я зараз живу, чи за уже 7,5 років, я про майбутнє маю на увазі, чи буде розглянуті справи, пов'язані, а хто розмінував Чунгар? Чому не було захисту аеропортів? І всі оці речі, які дали можливість ворогу зайти через парадні двері. Ми зараз бачимо про те, що Державне бюро розслідування в рамках кримінального провадження досліджує обставини прориву російських військ кордону так у Харківській області. Багато що знайшли. Наприклад, сьогодні була інформація, що землю для фортифікації на Харківщині незаконно здавали в оренду. Є питання ще? Ну, тобто, ще в когось є питання? Наша країна є країною стрілочників. Ніколи за все існування держави, ще починаючи з Кучми, як творця і архітектора оцього олігархічного кланового утворення,
ніколи влада найвища не відповіла ні за що. Завжди будуть стрілочники. Хто буде винен? Буде винен якийсь підрядник, лєвий, який взагалі якийсь вуйко. Хто буде винен? Будуть винні самі військові. Хто взагалі у чомусь коли-небудь буде винен з тої влади, яка, власне, є одноосібною? Ну, та ніколи. Тому я і, власне, тому із тих міркувань оцю паралелі проводжу. Держава ж показує, що вона винною ніколи не буде. Ті, хто служать їй вірно, виконуючи її одноосібні, односторонні вказівки, теж не буде ніколи винен. А в цій країні завжди знайдеться на кого повішати свої власні прорахунки і на рівні виконавця, майстри, а оці, знаєте, черевомовці, які сидять на вищих кабінетах і всім заправляють, тому що в нас царська модель одноосібності. Я кожен раз це по 5 разів повторюю, ну, бо з цього завжди треба всі розмови починати. Ну, вони самі себе не провірять, самі себе не покарають. Це унеможливлюється самою моделлю безкарного, безконтрольного одноосібного правління. Ну, це ну, було би дивно, якби було інакше. Тому поки що це все абсолютно риторичні запитання, залишаємо їх таку, знаєте, порожнечу майбутнього. Пане Остапе, я ще добавлю, що така модель була у нас завжди ще з радянських часів. І, до прикладу, скажу таку тезу, що Сталін особисто зерно не забирав, щоб організувати. Завжди, так, завжди були оці червоні виконавці, на яких пізніше все було спихнуто. Ну, це давня історія всіх тих таких ну, або відкрито авторитарних утворень. Тут нема що додати, кожна людина слів прекрасно все розуміє. Добре, тоді перейдемо до інших тем. Колишній президент США Дональд Трамп під час зустрічі з виборцями заявив, що розбомбив би Москву і Пекін, пише The Washington Post. І, до речі, люди в коментарі, а також сайт «Українська правда» у рубриці «Для довідки» пишуть таку фразу. На момент першого президентського терміну Трампа Росія вже окупувала Крим і частину Донбасу. Тяжко мені коментувати, що там відбувається в тій голові, тому що тут спочатку перемовини і за один день все було би рішено. От все буде рішено за один день. От така обіцянка була кілька місяців тому. Та всі то розтрубили. Тепер наші би бомбив. Ну, я завжди роблю поправку на ту таку стервозну вакханалію ось цієї вже фінальної стадії передвиборчої гонки в Америці, де вже будуть витягатися такі тези, де вже так буде кожен кандидат, що тільки не могти, не знаю, на голові стояти, лиш би привернути до себе увагу, оскільки йде дуже рівна там боротьба, там 45-46, 45-47, от все йде в межах плюс 2-3% відрив один від одного, що так міняється карусельно, і там вже кожна, знаєте, кожен відсоточок важливий, тому треба просто якось, знаєте, дожити до закінчення цього року, там кінець року будуть вибори, і тоді побачимо, хто переможе, з якими тезами, і вже від того виштовхувати. Зараз оцю, знаєте, це вже таке, ну, популізм має дуже різні вимірі в світовому масштабі. Це ж не тільки себе треба рахувати популістами. Ну, популістами є половину світових лідерів по великому рахунку, бо працюють з народними масами, легкостравними ідеями і так далі. Ну, я би взагалі навіть це не коментував. Як то кажуть, найся діє воля Божа, хай американський народ вибере президента. І тоді вже від того всі відштовхнуться вже в якусь наступну фазу. Пане Остапе, а американське демократичне суспільство, як має реагувати на таку фразу, де про факту є відкрита агресія? Не знаю. Я якби не дуже чуюся в силі взагалі про традиції американського суспільства говорити, тому що, ну, це треба бути, власне, в тій банці, так? І там є певна своя атмосфера. Ну, враховуючи таку
доволі специфічне реноме і репутацію Трампа, який може завжди дуже гучно щось видавати. Це можливо не є там зовсім коректно якось транскриповано, чи так, там мабуть, так. Мабуть, люди його сприймають теж зовсім по-інакшому. Є свій контекст, це може бути взагалі ширший контекст чогось там. Ну, тобто, ми не можемо це от просто висмикнути і на цьому будувати якийсь аналіз. Я вважаю, що зараз на це впливу не має взагалі ніхто. Це є суто американська історія. От американці нехай розберуться, там вивчать ситуацію і зроблять свій вибір в кінці листопада. Всі от чекають ще от тих там пару місяців, ну і тут більше навряд чи зможу щось сказати. Ще така цікава інформація. За даними джерел британського видання The Telegraph, президента України Володимира Зеленського попередили, щоб цього року він не звертався до окремих членів НАТО щодо підтримки членства України в Альянсі. Як гадаєте, чому? Ну так, тому що ми пам'ятаємо, як минулого року був конфуз на Вільнюському саміті НАТО. Це було майже рік тому, от так само десь от червень-липень. І де дуже світові лідери були незадоволені не те, що нахабною, а просто неадекватно нахабною, на, в принципі, виконання вечірнього кварталу гопоти, іншої манери, в принципі, годі чекати. От такої відвертої нахабності українського президента, який там мало не з літака, дзвонив там лідерам, їх там щось там нагинав, розумієте, хто ти взагалі такий? Я мовчу про це, не даю жодних коментарів, тому що це взагалі, в принципі, не налазить ця бикувата манера роботи з серйозними людьми світу, з країнами, з союзниками, від яких ти, перепрошую, навіть твій пенсіонер пенсію не отримає, бо все ти про той от. Зрозуміло. То про що говорити далі? Тому ось, власне, навчені цим, я думаю, дуже слушне зауваження, тому що такі рішення сприймають, власне кажучи, сама когорта НАТО. І тут це вже вступає в дію, вже, власне, цей геополітичний розрахунок, про який ми часто говорили. Може нам це подобатися, не подобатися. Ну, але є така кон'юнктура світова, яка є. Було б дивно, якби вона була іншою. Взагалі-то, чесно кажучи, такою, яка вона є, і ця коаліція ще діє навколо України, це взагалі супер-вау досягнення. Бо враховуючи на те, що тут нахомутали ці хамутальщики за 2 роки, те ще дуже велике взагалі, то не знаю, в ноги кланятися, що вони хоча б якось ще Україну тримають на порядку денному і пробують оце щось робити з тим всім. Тому що тут таке враження, знаєте, вже всі на то забили. Ну, я якось, ну, крім емоційного, не маю до цього сприйняття, тому що вся оця розмова, а не дають, а не те все, знаєте, треба подивитися на себе і зрозуміти, що треба все ж таки йти за світовою кон'юнктурою, з нею працювати якісно, без отих от ображених губок. Тому що, перепрошую, коли всі країни давно-давним подбали про свою безпеку, тут шашлики смажили, зліквідовували ракетні програми, утилізували свої власні арсенали і роззброїли свою власну армію і зробили прохідний двір з півдня. Ну, то і пізніше ходити, махати пальчиком на все НАТО, відітілі. Ну, ви знаєте, це якась, це, що це, дитячий садочок, перепрошую, яслі, перша група, чи що? Ну, це світова політика так не робиться. Тому ось це якісь такі, знаєте, оці емоційно ображені реакції, вони без дзеркала не мають жодного сенсу. Спочатку спитай в себе, подивися, чи ти докладаєш зусиль для того, аби якось пропонувати модель виходу з війни, бо НАТО про це думає. А тоді вже будемо говорити. Мовчу про реформи, мовчу про саботаж, мовчу про беззвітність, мовчу про мародерство, мовчу про, ну, про скандали, які, чесно кажучи, вже нема блокнота, де їх записувати, знаєте. Про це все мовчу. Якось би то має бути або по-дорослому, або, знаєте, не смішити людей. Ну, але. Пане Остапе, а чи пов'язано таке це прохання із майбутнім самітом миру у Швейцарії? Ну, взагалі-то ж Вашингтонський саміт пройде після саміту миру. Я би тут сказав, що якраз саміт миру є посередині, оцей швейцарський саміт миру, який буде в червні,
Альпах. Він є посередині між двома іншими набагато важливішими подіями. Перед самітом миру в Італії буде зустріч лідерів Великої Сімки, G7. Після саміту миру буде Вашингтон, ювілейна, яка там 70-та чи 75-та, оце до створення НАТО, ювілейний саміт НАТО. От, а саміт миру між ними. От, власне кажучи, мені здається, що от в цій тріаді треба розглядати всі оті потуги української влади, говорити з союзниками про, ну, якби про мир. Так? І поки не відбудеться хоча б ця перша зустріч Великої Сімки, від цього буде залежати взагалі формат риторика саміту. Пізніше після саміту буде залежати взагалі формула Вашингтонського саміту НАТО. Тому оце все буде варитися, якби от в найближчі там тижні, я думаю, тоді ми про це вже зможемо більш предметно поговорити. Пане Остапе, остання тема на сьогодні. Комітет ПАРЄ з міграції погодив рішення щодо виплат грошей українцям для повернення в Україну, говорить Гончаренко, депутат. І от таке питання, тобто Європа, ПАРЄ, це ж європейська організація, наскільки я розумію, то вони вже думають про те, що українцям треба заплатити для повернення, щоб вони повернулись. Ну, я не буду це... лукавити, не, якби ви ще не встиг. Ви не встигли, бо я тільки що це прочитав, тільки що Гончаренко написав. Я думаю, це все одно буде факультативне. І всі західні держави все одно діють в рамках своїх законодавств стосовно наших біженців. Щоб розуміти, я про це вже не раз казав, половина біженців ніколи не вернеться. В кращому випадку. Особисто я ставлю на значно більшу цифру. Я взагалі вважаю, що відсотків 70-80 взагалі вже їх треба закрити. Їхнє повернення з кожним місяцем все стає ілюзорнішим, фантастичнішим через купу причин. По-перше, через саму українську державу, тому що війну, в бідність, в мародерство, в корупцію, в небезпеку, в безперспективність, вибачте, ну хто буде? Ну, що, звідси від цього поїхали, щоб що? Щоб вернутися в те, поки це не буде вирішено, доти взагалі нема сенсу про то говорити. Ну і є людський фактор, я завжди про нього так говорю дуже ліберально, лояльно, тому що кожна людина, яка з кожним місяцем укорінюється в західному суспільстві, маючи роботу, діти пішли в школу, безпека, кожний тиждень собі то поїхав туди, архітектуру подивився, то замок. Вони не знають, що таке, перепрошую, повітряна тривога і сиди дома і так далі. Ну, перепрошую, люди з кращого, гіршого, ніхто ніколи не поїде. Є певний відсоток, які поїдуть, тому що вони ніколи не адаптуються на Заході. Це є такий теж відсоток, але на загал людина не є собі ворог, з кращого гірше їхати не буде. Тим паче, якщо держава не створює не те, що навіть умов, а вона взагалі кожного, хто виїхав, що він ще не вернувся, а він вже для держави є мало не ворог. Він вже мало не зрадник. Він ще, знаєте, як я завжди кажу, ще до кордону не доїхав, він вже, знаєте, до кінця гробу щось комусь винен. Тому годі сподіватися до вирішення питання війни, до устабільнення ситуації в Україні, а держава не показує тут взагалі ніяких успіхів, от просто від слова «взагалі», ну то про що ми можемо говорити? Тому думаю, що це така декларативна більше справа. Але, пане Остапе, згодіться, згадуючи ту статистику, яку ми вже з вами обговорювали, так, там досить велика частина говорили, що повернуться в Україну за певних умов. А якщо ще до тієї ж умови додати от цю ініціативу Парламентської асамблеї Ради Європи? Можливо, то взагалі це позорище на весь світ. Якщо так стоїть питання, що ще, перепрошую, будуть нам платити, щоб спекатись. Ну це ж так типу виглядає. А держава Україна першим ділом що зробить? Зустріне на кордоні ТЦК? Ну, тобто, чи як? Штрафними санкціями, можливо, якимись судовим рішенням? Ну, чи ще не рішенням, а провадженням?
Я вважаю, що це взагалі настільки якась віддалена від реалій тема, що ну, поки не буде того рішення прийнято, я думаю, так навіть чисто пофантазуючи, якщо буде такий факультативний варіант, от взяти гроші і поїхати назад, то багато людей скажуть, ви знаєте, ліпше ми без грошей якось вже тут собі дамо раду, ліпше громадянство нам дайте. І так скаже більшість. Ну, мій такий прогноз. Хоча я можу помилятися. Це буде залежати від рішень європейських країн, солідарних рішень по тому, чи зможе далі якби асимілюватися ця людина, і ну, чи не буде якихось таких вже дуже таких, знаєте, сенсаційних рішень там про якийсь там термін виїзду, не знаю. Добре, пане Остапе, будемо завершувати. Дякую вам. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник. Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення. До побачення.